Доброго ранку всім, хто включив СК1. І сьогодні у нас вівторок, 8 травня. І ми вже майже починаємо святкувати грандіозне свято для всієї країни. Знаєш, яке? 9 травня. Вихідний день, до речі. Ні, сьогодні теж свято. Сьогодні день пам'яті та примирення. Тому всіх вітаємо. З вами, як завжди, неперевершена Вікторія Дубовик. Та Павло Легенчук. І, як завжди, розпочинаємо ми з чудових, прекрасних іменинників. Тобто, хто святкує сьогоднішній день, День Янгола. І, до речі, у нас дуже багато людей. Ні. До речі, Сталон ми вітаємо теж. Не дуже багато людей. Сьогодні свої імени відзначає всього-навсього Марк та Сільвестр. Сільвестр. Ти знаєш багатьох Сільвестрів, до речі? Ні, жодного. Сталоне тільки. Ну, я ж кажу, Сталоне вітаємо. Ну, Марк у мене хрещеник, тому Марка теж вітаємо. І День пам'яті. Сьогодні святкуємо примирення. Тому це свято у нас у Європі, а також в Україні з'явилось досить-таки недавно. І саме вибрали святкування його 8 травня. Ну, і ще одне з найбільш благородних свят нашого часу ми святкуємо. Це День Міжнародний. День Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Слід зазначити, що це свято було засноване на честь відомого швейцарського мецената Жана Андрі Дюнана, який народився 8 травня 1828 року. За його ініціативою були створені перші волонтерські групи, які допомагали на полях бойових дій. А вже згодом він став творцем всесвітньо відомого комітету Червоного Хреста. Ця організація почала свою роботу в 1863 році. Нічого собі, яке пізнання. Так. А, до речі, Червоний Хрест – великі молодці, дійсно волонтери, які допомагають людям у всьому світі. Так, всесвітня організація. І їм велике дякую. Ну, а зараз перейдемо до визначних подій, які сталися саме 8 травня. І перша з них – це в 1541 році іспанський конкістадор Ернардо де Сото відкрив Місісіпі. До речі, він його назвав по-іншому, назвав його «Ріка Святого Духа». 1660 рік Карла ІІ проголошено королем Англії, що закінчило 11-літню громадянську війну. 1709 рік російське військо зруйнувало Запорізьку Січ. У відповідь на перехід запорожців на бік гетьмана Мазепи. А в 1846 році американська армія розбила мексиканців у битві при Пало-Альто. 1794 рік – страчений на гільотині французький хімік Антуан Луазьє. Вся вона його полягала в тому, що він працював у генеральному відкупі установі, що збирала податки. Уявляєш, людина працює там, де збирають податку, все, казніть одразу. Гільотина. А ось цікава новина. В 1886 році доктор Джон Пембертон з Атланти вперше продав свій лікувальний еліксир через аптеку. Через три роки. Я вже знаю, що це за еліксир. Через три роки його секретну формулу було продано за 2300 доларів. Сьогодні його продають під назвою Кока-Кола. Уявляєш, що спочатку це було як еліксир. А ти ще не знала? Це еліксир. Трошки я цікавився історією Кока-Коли. Це був еліксир, дійсно, який продавався в аптеці. Рецепту дуже довго не знали, але потім все-таки той самий Джон Пембертон продав рецепт за гроші, і тоді це були дуже великі гроші. Єдине, що мене... Ну, а до цього часу рецепт всі знають, але не знають, яку кількість і пропорцію це робити. Тобто люди вживали раніше кока-колу, покупуючи їх в аптеки, для того, щоб себе підбадьорити. Тому що це був як еліксир, який надавав крила майже. Майже це еліксир. Ну, він має лікувальні, як сорбент. Можливо. Зараз, я думаю, інше в якості властивості знає Кока-Кола. Ви можете це переглянути в Ютубі або переглянути в будь-яких інших соціальних мережах, що робить Кока-Кола, для чого її п'ють, для чого її, до речі, возять поліцейські. Мені просто цікаво, чи лишився той самий рецепт, який був колись в 1886 році. Я думаю, що присмак і смак залишився майже той самий, але компоненти, з яких виготовляє цей напій, зовсім інші. До інших подій переходимо. 1902 рік. Під час виверження вулкану Пеле паляча хмара зруйнувала місто Сен-П'єр на острові Мартиніка. До речі, загинуло близько 30 тисяч людей. Вціліла тільки одна людина. Я не знаю як, але вціліла одна людина. Мені цікаво, я обов'язково перегляну цю новину, як могла вціліти тільки одна людина. Дійсно. А в 1965 році Берестейська фортеця, Волгоград, Севастополь, Одеса, тоді ще Ленінград і Київ отримали звання «Місто-герой». Можливо, скоро й Житомир отримає таке звання. Ти віриш в це? Я вірю.
Ну, для нас взагалі місто Житомир – це місто-герой, тим більше дуже старовинне місто. І ми це переконуємося в тому, коли дивимося нашу постійну рубрику, яка, тому, до речі, що теж ми буде. Герої нашого дня, нашого міста. І трошечки наших іменинників, які святкували свій день народження в різні роки. І це 1890 рік, Моїсей Ельович Альтман. Єврейський, хотів сказати європейський, але він все-таки єврейський письменник. Так. І в 1906 році був народжений Роберто Росселіні, італійський кінорежисер. І в 1983 році народилася я. З чим себе і вітаю. Вітаю. Я хотів це залишити на потім, але, Вік, вітаємо тебе з днем народження. Я думаю, всім колективам СК1. Ми тебе привітаємо ще сьогодні, а завтра, до речі, вранці ми виходимо в ефір, тобто 9 числа. По секрету скажу, а потім йдемо святкувати твій день народження. Ти ще не знаєш? По секрету. Знаєш. По секрету усьому світу, як говориться. Ну що, друзі, давайте перейдемо до цікавої новини. І перша новина у нас буде, Вік, про що? Цікава новина. Завжди ми спостерігаємо за творчими, цікавими людьми. І ось таку творчість, я знайшла таке досить цікаве відео, як на мене, коли чоловік робить з металевих баночок з-під Кока-Коли. Я бачив це відео. Він робить, ну, просто шедевральні речі. Але завжди я так скептично трішки віднеслась до цього. Думаю, ось так він по ній стукнув і зразу такий гарний витвір. Ні, там же потім в цьому відео, зараз наші глядачі переглянуть, видно, як у нього пальці, я не знаю, як був там на металевій. Після цього відео я спробував з баночкою металеву, що, ну, взагалі нічого не виходить. Я не знаю, це якісь або якісь... От і я про те говорю. Коли дивишся, здається, все так легко і просто, а коли пробуєш насправді це зробити, то не зовсім виходить. Тому я пропоную нашим глядачам переглянути, як це робить фахівець, майстер своєї справи, ну, а потім обов'язково вам самим спробувати зробити щось неймовірний витвір якийсь з металевої баночки. Тому давайте переглянемо, а потім подивимось, чи вийде це зробити в нас. Цікаве відео. Я все ж таки вважаю, що потрібно шукати свій талант. Як ти вважаєш? Ну, потрібно баночки пробувати. Вже не підуть, вже все, людина баночки зробила. Я ж кажу, я спробував, ну неможливо зробити такий шедевр з баночки. Тим більше просто ручками, бачу, пальцем. Ну, тому я й говорю, потрібно пробувати щось інше. І обов'язково я щось думаю, що з пластикових своє. Пляшок може я пробувати. От сьогодні вечором спробуєш. Можливо, щось спробую. Я як не крутий пластикову пляшку, в мене виходить те, що не можна називати в ефірі. Я не знаю, як не крутий, вона ось така виходить. Ну, а я бажаю, щоб на наших вулицях було менше пластику. Тим більше, якщо це вулиці міста Житомира, а вони у нас дуже гарні. Я в цьому хочу зараз всіх передивитися, гарну історичну рубрику, таку історичний Житомир. І переконати всіх, що наш Житомир – найкрасивіше місто. Вулиця Пушкінська – одна з найдавніших вулиць Житомира, яка знаходиться у центральній частині міста. Перші будинки з'явились тут у другій половині 18 століття. І за більш ніж 250 років вулиця зазнала суттєвих змін. Змінювались на Пушкінській не лише будівлі та архітектура, але й назва. Пушкінська. Пушкінська вулиця – одна з найдавніших в Житомирі. Називалася вона колись, в 18 столітті, Зелена вулиця. Тому що там була роща зелена, і це було передмістя Житомира. Найголовнішою окрасою вулиці є міський театр, нині обласна філармонія. Приміщення із затишною залою, ложами бенуара і вольєтажа вважалося одним із кращих свого часу. Та під час проходження документації в Петербурзі канцеляристи переплутали Житомир з Києвом, для якого насамперед призначали кошти. Волинський губернатор Синельников зумів найкращим чином використати таку нагоду. Принаймні, така інформація була розміщена в інтернеті, тому ми вирішили перевірити цей міф. В Центральному історичному архіві зберігаються документи генерал-губернатора
південно-західного краю, в який входила Волинська губернія, і ділове листування, документи стосовно будівництва нашого театру на Пушкінській вулиці. Театр побудований на планові кошти, виділені казною. Було розпорядження відповідно царя. Тобто всі ці питання вирішили в Санкт-Петербурзі, нічого не переплутано. І театр Житомира, такий, як ми маємо на Пушкінській вулиці, він відразу був з першого дня запроєктований саме для Житомира. Старовинна водонапірна важа на Пушкінській вулиці – пам'ятка промислової архітектури кінця 19 століття. Ось вже 100 років вона прикрашає і стару вулицю, і центральну частину міста. Чому місцем для вежі обрали саме Пушкінську? Справа в тім, що це одна з найвищих точок центральної частини міста. А чим вища вежа відносно інших споруд міста, тим більший тиск води у мережі, що важливо для гасіння пожеж. Ще однією окрасою вулиці є Житомирська публічна бібліотека. Вона одна з найстаріших публічних бібліотек України. Засновниками були меценати, які жертвували на її створення 100 рублів, а членами всі, хто щороку сплачував за користування книгами 6 карбованців. Вулиця характерна тим, що там немає жодного провулка, якщо ви звертали увагу. Це вулиця елітна, на ній жили багаті люди. Євреям там не дозволялося жити, хоча на ній, саме на цій вулиці, було відкрито в Житомирі в 1881 році, перший інститут. Вулиця існує вже 3 століття. За цей час змінювалася її архітектура та назви. Та у всі часи вона залишалася справжньою історичною окрасою міста. Ось таке гарне наше місто, місто Житомир. Якщо хочете знати про нього більше, дивіться рубрику «Історичний Житомир» щоранку на СК1. А зараз ми переходимо до наступної новини. В Україні тільки один цех карбує монети. Спершу до нього привозять заготовки зі сталі з гальванічним покриттям. Потім їх пускають під прес, який карбує зображення зі швидкістю 550 ударів за секунду. За одну зміну на цьому цеху виготовляють близько мільйона монет. Хороші монети пускають в обіг, а брак – на переробку. Спершу над монетами працював дизайнер. На монеті номіналом в 1 гривню використаний древньослов'янський орнамент – Старокиївська в'язь і орнамент, який символізує гривню, пектораль, підкову, пояс. Це робиться для зв'язку того часу з сьогодення, говорить головний художник-дизайнер монетного двору Володимир Дем'яненко. Майже 300 мільйонів монет номіналом 1 та 2 гривні випустять цього року. Наступного карбуватимуть 5 і 10 гривень. Так НБУ хоче заощадити 1 мільярд гривень. Я вже уявила, як ми ходимо по місту, і замість гаманців у нас такі торбинки для монет. Пам'ятаєш, як колись було? А зараз в тебе є торбинка для монет? Ні, немає. Зараз їх буде набагато менше. Ти, якщо були тут і 5-10 копійок, як зараз у нас є, то буде тільки гривна, 2, 5 і 10 гривень. До речі, 5 і 10 гривень теж зустрічаються, можна на пошті придбати, але їх шкода трошечки витрачати, тому що вони коштують набагато більше, ніж 5 і 10 гривень. Скоро їх буде багато. А ти розумієш, чому взагалі монети? Так, це заощаджує. А чому заощаджує? Тому що паперові стираються гроші, а монетки лишаються надовго. Ти знаєш, тому що дійсно монети, як, ну, як мінімум в обігу 20 років, тому не так вони псуються швидко, як паперові гроші. Тим більше потім людям, які збирають монети десь в землі, ось наші внуки, напевно, будуть збирати монети в землі, і вони зберігаються. А зараз ми переходимо до наступної веселої рубрики «КВІ». Добірко цікавого відео ми переглянемо, а після чого у нас буде трошечки весілля, трошечки гостя, який розповість нам, як відбувається весілля зсередини.
that fragile anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to... А ми зустрічаємо гостей в нашій студії. Це весільний координатор Наталія Рибчинська. Доброго ранку. Доброго утра. Доброго ранку, Наталя. Доброе утро. Таке цікаве слово – весільний координатор. Що це означає взагалі? Ну, координатор – це слово взагалі координувати. Тобто, другим словом назвати розпорядитель. Тобто, розпорядник на українській мові. Розпорядник весілля. Тобто, ти директор весільного дня, я так хочу сказати. Контролер. Як давно це з'явилося саме в нашому місті? Тому що, коли я йшла заміж, про таке навіть не чула. Діка, коли ти постійно кажеш, коли я йшла заміж, коли ти йшла заміж, взагалі інші часи були. Так. Да. За границей це дуже-очень давно з'явився такий чоловік. Ви пам'ятаєте, може, «Свадьбу», да? «Свадьбний переполох», ой, «Свадьбу», фільм «Свадьбний переполох», да? Чий фільм? Анджеліна Джолі, да? Так, і от вона ходить з мікрофончиком і все остальне. Це я згадала палочку. Так, це от цей чоловік. Ну там вона як організатор координатор. Як я розумію, людина, яка керує, що, коли по таймінгу буде на весільній площадці. Це я знаю, так називається, да? От ви говорите, вона організатор, а ви, тобто ви тільки координатор? Я координатор, ну є свадьба, в якій я участвую, як і організатор. Що входить в обов'язки? І координатора, і організатора? Ну, це дві різні речі. Організатор – це людина, яка допомагає від початку знаходити і підрядчиків, і договарюватися. І заклад. І все іскати, і устраивати зустрічі. Тобто, дуже багато бере відповідальність на себе. Не тільки за сам свадебний день, але навіть за роботу підрядчиків. Координатор це контролює. Вже в день весілля або перед день весілля? Координатор, він береться за роботу за неділю, за дві, слаживає там, тобто збирають в кучу всіх людей, яких пригласили поработать на свадьбі. Вот, как один подрядчик сказал, хоть бы раз в гостям позвали поработать на свадьбе. Я собираю это все в кучу, делаю правильный тайминг-план для того, чтобы все успеть, когда что привезти, куда кто уедет, где встретить кого, что поставить, принять работу подрядчика. Я ще не можу просто для себе розмежувати організатора, професіонал, організатора і координатора. Вот, і організатор, у організатора є ж координатори, які контролюють роботу самого свадебного дня в ресторані, допустим. А організатор, він відповідає за всю свадьбу і за всіх підрядчиків. А ви відповідаєте лише вже в весільний день за сам процес, що за чим має бути. Так, тобто правильно складати таймінг-план і проконтролювати його. Тобто від підйому невести і жениха. Навіть так. Від її настрою навіть. Ви будете наречених. До окончания свадьбы и отправить гостей домой. Ну, то есть до окончания всего мероприятия. Щоб ти розуміла, організатор – це генеральний директор, координатор – це совет директоров, тобто який відповідає кожен за свою якусь роботу. Тому що координатор може бути не один. Може на свадьбі бути не один. Я працюю, допустим, одна, але бувають такі свадьби, де двоє і троє. Ну, один координатор, наприклад, займається тільки тими людьми, хто виступає на весіллі. Він знає, коли хто приїжджає, в який час, коли їде, коли виступає. Інші координатори відповідають тільки за гостей, тільки за ресторан. Просто у нас в Житомирі це немножко попроще, тому що коли ти виїжджаєш, допустим, ну от як Вінниця, Київ, коли є ще шоу-программа, где пригласили гостей, певцов и все остальное, это по-любому нужен какой-то еще координатор, который будет отвечать именно за вот эту программу, потому что у каждого есть свои райдеры, и то есть надо, нужно проконтролировать. Еще. Да, и обязательно еще про счет. Просто у нас это все так более упрощенные варианты, есть сложные свадьбы. А вот когда нужно два координатора, допустим, в нашем случае. Теперь ты уявляешь, что ну, замуж, да, это не так просто выйти. Делают церемонии выездные, может это быть в лесу. Да, прошу, меня уже это не стосуется.
Вот есть такие вот, где придумают церемонию где-то в лесу на выезде. За нужно 50 километров. Да, нужно проконтролировать там, но тем временем нужно принять работу декораторов. Или привезут торт, встретить торт, куда его поставить, что сделать. То есть нужен еще один человек. Вы расповедаете, а я... Это очень сложный процесс. Вы расповедаете, а я чому посміхаюся, одразу згадала виступ нашої команди 30+. Був весільний номер, коли наречений роздягає наречені Веліна і говорить, за що він розрахувався. 6 тисяч фотограф. Тобто це вже не обов'язок нареченого. Це вже обов'язок ваш. Так? Ви з усіма розраховуєтесь. Ну, наречені дають гроші перед цим. Це зрозуміло. Так, це все діляється за, ну, заздалегідь на українській мові. То есть за день свадьбы, если хотят, мы расписываем, ну там же есть предоплаты, отсчитываем остаток, который там может за дорогу. И вот все в конвертике красивенько мне отдают, и я рассчитываю с подрядчиками. Потому что есть такие моменты, когда фотограф работает до первого танца. Не дергать кого-то, да, вот он сделал свою работу, все хорошо, все отлично, я проконтролировала, что все супер, все классно. Он отработал свои часы, рассчиталась, отправила его, никто не нигде ничего. Как давно в нашем месте появилась такая услуга? Ну, где-то... Ну, роки вот, 5 минимум. Ну, минимум 5, потому что, да. Вы навчалась 2000, здесь? Да, я закончила курсы координатора в Киеве. Агентство есть такое, называется как «Два ангела», угу. Потому что есть вони идеальная свадьба. Таких специалистов. Да, да, и они выпускники агентства «Идеальная свадьба». Оль. Вот. Ярмиловой. Ярмиловой, да. Як ви взагалі зрозуміли, що ви можете працювати координатором? Якими якостями потрібно володіти? Ну, так скажу, что я работу свою очень люблю. Раньше у нас, да, у нас когда-то не было такой профессии, но в студенческие годы я работала в ресторане. Был такой ресторан у нас, может, помните, «Алир». И так, вот, в принципе, так. Я занималась, да, я занимала, там очень были шикарные, красивые, красивенные свадьбы. Первые, когда я видела это по телевизору, а когда я уже увидела наяву. Я работала сначала официантом, потом именно вот на таких банкетах, когда я отвечала за официантов, за обслуживание и все остальное. И вот некоторые моменты, они входили в мои обязанности. Я контролировала, да. Она еще не знала, вот, что это координатор, да, но она уже я уже, да, я уже это все, за это все отвечала, и вот такие вот моменты просто, были... Просто, может, тогда безкоштовно? Да, это, да, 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 да. Просто никто не знал об этом, но все делала так, чтобы было все идеально, без форс-мажорных ситуаций. Потому что на каждой свадьбе есть форс-мажорные ситуации. Будь-яке весілля, будь-яке свято складається з дрібниць. Саме координатор контролює ці дрібниці, да, щоб вони... І делаю так, що ніхто не бачить цього. Якщо якась-то потрібно устранити неполадку, я нікого не дергаю, я знаю, що потрібно зробити, і як це все устранити, і як уладити. Відбуваючи підсумки, да, ось такої розмови, ми зрозуміли, що координатор, зараз без координатора, взагалі будь-яке весілля, це дуже складно. Тому що координатор, він об'єднує роботу всіх сфер, тобто і виступів, і ресторану, і того, чого бажають самі молодята. Тобто, що, якщо молодята, ви бажаєте відпочити і запам'ятати свій найщасливіший день, замовляйте координаторів, організаторів, і у вас цей день буде незабутнім в плані емоційного, гарних, позитивних емоцій. А не того, що не встигаємо когось зустріти, не встигаємо те зробити, не встигаємо на церемонію, не встигаємо, фотографи не приїхали вчасно, чи ще хтось не вчасно. Раніше тому так завжди проходили координатор весілля. Повин, да. Координатор – це батьки, ключова. Наречена, вони завжди були бентежені. Так, да. А зараз вони не можуть. Тому я, ви знаєте… Ланка. Да. Тому, підбиваючи підсумки, звертайтесь до всіх молодят, щоб вони все ви знаєте, я скажу тільки одну віч, що, дорогі молодожони, подаріть собі спокійствие, подаріть собі праздник, тому що свадьбу не переіграти. Поэтому для того, чтобы вы были спокойны, ваши родители, они все равно нервничают. Но когда есть человек такой, как координатор, да, когда мне настолько приятно, когда говорят родители уже в конце, боже, что мы без вас бы сделали? Потому что родители, они сначала еще не понимают, что, кто это такой человек. Так, тяжко переконать. Да, но потом, когда мне пишут отзывы и говорят, боже, спасибо, что вы у нас были, как классно, что вы в нашей жизни появились. И
Ну, это вообще круто, это классно. Я вообще от своей работы кайфую, поэтому... Чудово, це нове таке. Ну, для мене я відкрила, наприклад, це вперше. Організаторів чула, координаторів насправді відкрила вперше. Тому бажаємо вам успіху. Весільний сезон розпочато, тому вас... Спасибо большое. Робота тільки-тільки розпочинається. Ну, у нас в гостях була координатор Наталія Рябчинська. Дякую вам, що завітали. Спасибо большое. Гарних вам чудових весіль. Спасибо большое. До зустрічі. Ось після цього хочеться весілля і віддати своє весілля координатору. І тоді розумієш, що в свій день весілля я відпочиваю, приймаю подарунки, а вночі рахую тільки гроші. А цим займаються інші люди. Правда, класно? Непогано. Хочеш ще раз вийти заміж? Ні. Ах, шкода. Ну що, друзі, а зараз цікаве відео, яке я дивився з захопленням і вам бажаю це зробити, тому що Віка розкаже, як це роблять. Це ще раз доводить про те, що наше людство, ну, безмежно талановите, і кожен знаходить свій талант. Якщо я баночки ще розумів, як це зробити, то з цим я взагалі, я пробую, в мене папір починає горіти і все. Наступна розповідь про шикарного, як на мене, художника, який навчився малювати вогнем. Дивимось. Ну, неймовірний талант, який заставляє ще раз переглядати це відео. Так, а ми з вами прощаємося, але це ненадовго. Завтра вранці ми вже знову з вами в ефірі. Завтра вихідний, до речі. Тому, не дивлячись на те, що вихідний, прокидайтеся о 7:00, щоб побачити СК1 і побачити нову порцію свіжих новин.